Якщо ви ветеранка війни, проживаєте у сільській місцевості і мріяли відкрити власну справу, то цей час настав. Презентуємо вам путівник можливостей. Отже, ходімо разом його стежками. Почнемо з основ. Як же відкрити бізнес? У цьому вам посприяють освітні курси. На лекціях в Українському католицькому університеті вам допоможуть повернутися до життя після війни, а також дадуть необхідність знання про відкриття власної справи. Безкоштовно. Усією родиною ви можете піти до школи сімейного фермерства для ветеранів та ветеранок, де вам безкоштовно розкажуть, як відкрити ферму, як правильно оформити необхідні документи, допоможуть стати успішним фермером. Добре, ви навчилися відкривати бізнес. Де ж тепер взяти на нього кошти? Ви можете отримати 20 тисяч гривень від Українського ветеранського фонду. Гроші можна вкласти у товари та обладнання для ведення власної справи. Якщо ви ветеранка війни або близький родич учасника чи учасниці бойових дій, в тому числі і загиблих захисників, заходьте на сайт фонду і заповнюйте заявку. Програма «Є робота» разом з Ощадбанком пропонують від 250 тисяч до мільйона гривень на відкриття ветеранського бізнесу. Мінекономіки також сприяє ветеранам, надає до 250 тисяч гривень. Заявку можна заповнити всього за 20 хвилин. Добре, ви вже відкрили бізнес. А що ж далі? Куди це розвивати? На допомогу приходить безкоштовний бізнес-курс, який розкаже, куди рухатись далі для успіху. Якщо страшно зробити перший крок, погляньте на успішні проєкти. Для вас Мінцифри та Дія цифрова освіта запустили безкоштовний міні-серіал «Як знайти бажану роботу після військової служби». Надихайтеся! Ви тримаєте, виборюєте, розвиваєте. А ми в цьому вам допоможемо.